Існує повір'я, що якщо людина протягом свого життя дала продовження роду людському, виростила сад і викопала криницю, то життя вона прожила недаремно. Криниця завжди була символом життя. Однак зовсім інша доля судилася яблунській криниці. Доброта, на довгі роки відбувала криниці яблунській гасі. Чимало могли б розповісти стіни цих криниць. Однак мовчить холодне й мертве каміння, як мовчали десятки років залякані мешканці навколишніх сіл. Люди старшого віку і понині осторонь з острахом обходять ці місця, бо страхіття Боже, що тут діялося у повоєнні роки. Та пам'ять людська жива, ніякий час, ніякі культури, переслідування її не б'ють. Напередодні відкриття першого собору духовного України в Яблуні було розпочато скопки жертв Червоного терору. Пошукові роботи проводили безстрашні й відважні члени Коломийського товариства «Меморіал», Української республіканської та Християнської демократичної партії та Народного руху України. Жертв комуністичного терору. Знайдено скелети, які належали воїнам, також мирним жителям і їх дітям. Інформацію, свідчення, називають прізвища катів, які понині живуть і знаходяться серед нас. Аж ось, що розповів з приводу розкопок голова Коломийського товариства «Меморіал» Богдан Юрощук. Богдан Юрощук, будьте добрі, розкажіть нашим телеглядачам, що ми бачимо на цих стележах. Значить, на цих стележах ми бачимо жертви комуністичних репресій. Значить, тут подалік є керник, з якої витягнуто було 4 скелети. Значить, нам були відомості від жителів цих окраїн, що в цих керницях, тут є кілька керниць в Яблунові, є захоронення жертв комуністичних репресій. Значить, ми, так сказати, самовільно, без дозволу прокуратури і виконкому Косівського, так як вони не давали дозвіл, вирішили взяти на себе відповідальність і почати розкопки. Значить, почали з цієї керниці поблизу тут знаходиться. Значить, десь на відстані від початку, на відстані 2 метрів, знайшли перші кістки. Значить, після того, як ми знайшли перші кістки, значить, знайшли оцей камінь там такої форми. Значить, ми так думаємо, і напевно так і було, цей камінь чіпався там і такий гачок, він чіпався жертві за шию і так кидався вниз, кидалась жертва вниз, щоб, значить, падала на дно, щоб не спливала. Значить, після того, як нам було витягнуто 3 скелети, почалася суцільний така суміш всякої, железа, були міни, значить, були патрони,
така суцільна суміш, значить, сплавлено то все, напевне, коли було, вони кидали в керниці з тією метою, щоб, значить, їх запалювалося там при високій температурі, щоб кістки, кажуть, ну, щоб не залишились сліди цих жертв. Ну, значить, кажуть, не сталося так, як гадалось. Після того, як ще десь так, після двох метрів глибини в керницях, ви знайшли отой череп, то, значить, жінка. От, була вона обв'язана отим колючим дротом, ноги були обв'язані тим колючим дротом, руки були обв'язані оцею ремнем таким. От, значить, оце було витягнуто 4 таких кістяки цієї керниці. Ну, і далі роботи куди, де ведуться зараз? Роботи зараз ведуться нижче там, в парку. Там були масові захоронення жертв комуністичних репресій. На даний час знайдено вже 29 скелетів. Знайдено керницю ще одну там внизу. Значить, вона на даний час замінована, і ми викликали, вже третій день викликаємо саперів з військової частини з Коломиї, але щось вони не являються, не зрозуміла їхня поведінка. От. Ну і ще роботи тут багато, так передбачається, на місяць не менше роботи буде. Відносно відтворення прізвищ тих, хто скоїв ці злочини, відносно жертв, прізвищ. Значить, я забув сказати, що на цій керниці був добутий перстень. Значить, на персні, срібний перстень, на персні були ініціали вибиті М, Б і Д. І посередині персня тризубець був. Це ще один із доказів того, хто тут знаходиться, що за жертви. Так, як зараз сходять слухи по окрузі, що ніби це справа рук бендерівців. А це якраз і один із доказів того, що це справа рук НКВСівців. От, і це якраз захоронені тут герої України, воїни УПА, ну і мирне населення з цих країв. Гарно, дякуємо. Прошу. Почати розкопки, до недавнього часу знаходився дитячий садок, куди щодня приводили свою малечу яблунівські мешканці. Давайте завітаємо у дитячий дошкільний заклад і ми. Як бачите, у перші дні наших зйомок у працівників дитячого садка звичайний робочий день. Малята тихо і спокійно відпочивають, не відаючи, що дорослі свідомо розмістили у колишній катівні їхню дитячу домівку. Не знають і не усвідомлюють, бо коли могли б осягнути скоєне, то не співали б на дитячих ранках пісень про щасливе, радісне і безхмарне дитинство. Чого варті набридлі лозунги про те, що все найкраще дітям, коли не знайшлося коштів для спорудження дитячого дошкільного закладу? Чи, можливо, не знали партійні господарські органи Яблунова про те, що у підвальних приміщеннях садка і понині видніються сліди кровавих тортур та знущань над людьми? Наш
перші зйомки в підвальних приміщеннях Яблонівського дитячого садка коментує заступник голови товариства «Меморіал» Ярослав Малкович. Вони всі у цих підвалах, да, катували людей. Тут знаходилася камера, і говорили люди, один очевидець, він родом з Ковалівки. Коли він, його 15 років забрали, він тут сидів, то ранком він чув дуже великий стогін в якійсь стороні. І багато є людей, свідків ще живих, що всі розказують, як тут проходило катівництво. А зараз перейдемо в другий підвал, там, де піч була, де пекли людей живих. Це знаходиться тут за цим, за скіном. Найгірше приходило якась тортура. Брали живих людей, там було цегли зложені, і так клали їх і обертали, пекли. Територія дитячого садка буквально через тиждень після початку зйомок. Будьте добрі, ви берете участь у розкопках. Скажіть, будь ласка, що доводиться під час розкопок витягати з криниць? Все, що не хочете. Ну, а що саме зараз? Мінів тіло в копичі, гранати, патрони, автомат, все є, що треба і не треба. І не знати, де копати всюди, на кожному кроці, ями і трупи. Трупів вже викопали, що 44 чоловіка. Скажіть, в такому вигляді, побиті голови, цвяхи у ребра, у позвоночнику. Є по 4 цвяхи у позвоночнику. Так що, такий вигляд, що неможливо це передати. Скажіть, будь ласка, а ці міни, вони можуть зараз підірватися? Вони небезпечні для вашого життя? У будь-який момент можуть ще підірватися. Вже незважаючи на те, що це загрожує вашому життю, ви все-таки купаєте ці крити? Обов'язково треба викупати. Ви доправди таки хочете докупати? Ну, а як же? Як вас звати, я вже? Симотюк Микола Васильович. Де ви працюєте? Я пенсіонер. А живете де? Холмеї. Дякую. Робіт коломиянин, член товариства «Меморіал» Юрій Тимошенко. Ну та як розкопки? Розкопки йдуть уже фактично
третій тиждень йдуть, та й таке. Ну, 4 керниці розкопали, знайдено вже десь коло 50 людей. Ну що, там характерно, що так визначились, от ми з Миросом Кушнірчуком копали переважно на пару ці керниці. Ну, характерно, що вони кидали туди переважно людей живих, в більшості випадків, зв'язаних дротами цим всім. Потім кидали туди різні міни, гранати, рвали це їх. Потім засипали, також кидали, можливо, не просто так, кидали декілька цих таких більш-менш цілих мін снарядів, щоб туди ніхто не сунувся. Ну, потім загортали. А от в цій керниці, то взагалі вони фактично, я так собі розумію, ми там, в принципі, ще до дна не дійшли, метрів 5 пройшли. Я так розумію, що вони туди, мабуть, теж когось кинули, добре провали гранатами, тому що тут ми багато і цих і гранат, і мін повитягували вже, напевно, не один. Вже десь, напевно, більше 10 мін, якщо прохвати міни, гранати, та й таке. Характерно, що в цій керниці зверху, от вони, значить, от спочатку розкажу, вони, значить, рвонули декілька людей, так мені вдається, потім вони поклали сюди виходок, розумієте? Потім вони поклали сюди виходок, а потім вже, коли виходок забирали, я так зрозумів, може, не навіть цей же виходок дерев'яний розвалили, скинули це все в цю яму, яка ще лишалася, і зверху є така версія, що вони зверху кинули ще одного хлопаку, тому що серед цього шару, в цьому шару пеплу, цього попілу, цього вугілля, я знайшов таку велику, таку гарну, як від череса, таку пряжку наборну, там мідь, срібло і чи то нержавійка, чи то бакон, так воно одне на одному так складено, і такий монограм з букв М і Т. А як сюди пригортав до гори, то робився тризуб. І от жінка це відразу пізнала, це сказала, що це цього мохначу Катанася з Космача. Його якраз останнього взяли вже щось в 53-му році. І жінка відразу пізнала цей пояс, розказувала, як він робив. Ну і судячи по тому, що його спалили, мабуть, мали на нього вже добре зло, його вже брали фактично вже останнього, вони вже коли звідси забиралися. Та й, ну, мабуть, щоб вже не копати ніде ямів, нікуди, то його фактично сюди скинули та й спалили. Ну, така є поки що версія. Одночасно прикра звістка прийшла цими днями у домівку Марії Дмитрівни Мохначук з Космача, яка 37 років тому втратила свого чоловіка. Буквально на днях було знайдено залишки вашого чоловіка Танасія. Будьте добрі, розкажіть для телеглядачів, що відбувалося у вашому житті у ті грізні повоєнні роки? У ті роки прийшли... Прийшли фашисти, німці, почали організувати і забирати до війська, ну, в армії німецьку. Чоловік не схотів піти, і трапилися десь так, коли поїхали, вже фірами ще їхали, то трапилися у за Яблуново, що відобрали їх хлопці якісь там, і згуртувалися і сказали, щоб вони йшли разом і будуть воювати проти німців. Це було 43-го року, коли прийшла, що вони мобілізували німці, тоді він 43-го року так і пішов. І пішов тоді в повстанчу цю армію. Ну, він мені так аж не признавався на початку, але, от, в общем, так, що він пішов з хлопцями і почав воювати проти німців. Вони так ходили. А пізніше надійшла армія, руська армія. Коли прийшла руська армія, то відразу вже хтось там розказав, що вони відразу прийшли і зайшли переслідувати 45-го року разом з фронтом. То прийшли до нас додому. Удома в мене була лише мама з дітьми, то мама нічого вже не знала про нас, бо ми почали тікати від хати. Я його запросила, аби ми тікали за кордон, бо люди виїхали, я кажу, тікаємо, бо ти знаєш, ми читали Соловки, ми читали книжки, ми знали, що таке.
будуть русські. А він сказав, що він не може піти, бо він організований і що він присягав українській армії і українському народу. Сказав мені, щоб я сама йшла, з дитиною виїхала. А я сказала, коли тебе не шкода, ти ж чоловік, а я мені бабі що зробить. Ну, коли надійшла вже, фронт пройшов, а надійшли вже МГБ-сти тут, почали шукати і мене. Почала я втікати теж з ним. Бо вони страшно мордували людей. Коли я ще не тікала, коли надійшли якісь з Миколаївщини були, вроді партизани, то коли вони дігнали жінку тут недалеко у нас коло хати, вони її замордували страшно. І тоді я й так тікала страшенно. Я вже не могла вдома бути, ми вже вдома не були, ми вже цілу дорогу крелися. А куди ви ховалися? А ми крелися лісами. У лісі, копали бункри такі і на зиму сиділи у бункрах, а літом такі під голим небом, під палаткою. Це все провадило усю дорогу. І так боровся він аж до 53-го року. 53-го року почали вже вибивати всіх. Вже багато було таких підлих людей, що все здали. І почали одне других віддавати. І так лишився сам один на останку. Коли лишився сам один, то де він... Лишилося їх було чотирьох, а відтак після того вже два здалися, бо вже сказав, щоб вони йшли, аби вони йшли додому собі, бо що вже зроблять, вже не мали ніякого зв'язку нігде, то вже не... А сказав сам, що не здасться. Коли вже притискало МГБ родину усіх, то він сказав, я все здати не здам. А я вже нарешті і сказала, родина каже, здавайся, бо нема, треба ж... Каже, здавайся, бо вивозі батьків вивезли, сестру вивезли, всіх вивозі, ми всі тікаємо, і нема де дітися. То коли я сестрінула з ним, я йому почала розказувати, що сестра плаче, там його, та й все. А він сказав, шкода, що ти пережила тільки роки, і ти таке мені говориш. Каже, молися Богу, щоб мені не прийшов той розум, аби я се здав. Молися, щоб мене вбили. А інакше, каже, не чекайте ганьби такої, аби я здався. То деколи ці два друзі його, що вони були до послідку, та й вони здалися, вони почали підходити під мене. Щоб я віддала його, щоб я ніби з ним говорила, аби він здався, все. Ну, я казала їм, тебе мені поможіть, ви з ним заговоріть, та я буду казати. Бо я все, бо вони мене рік тягали без упину. Я не мала виходу. Бо я й так здала у рік, бо я заслабла дуже. Знаєте, то вже чоловік не хотів, щоб я пропала, бо з тобою була ще дитина. Каже, ти йди додому, то вже дали якийсь указ, що можна все здавати. Я все здала, все одно, вони сказали, давай чоловіка. Як би не було чоловіка, давай. Ну, я дати його не могла. Вони ж мені то говорили, ти би помогла, ти би дала їм цей наркоз, що вони давали. Ну, я не мала тої совісті. Коли я ще, мене після того заарештували, вже та й забрали в тюрму, то вони мені говорили, каже, ти могла помочи, він би був живий і тебе. Я кажу таке. Я не можу вам віддати чоловіка, бо як би я себе людина тоді називала. Вони сказали так, ти би нам помогла була, і він би був чоловік тобі, все. А я кажу, а як би ви слідували тому людину, що він мені бив слідство? Це де, у Яблунові слідчі, так? У Франківську. Кажу, ви ж вороги наші. То як ми можемо віддавати, я могла віддати чоловіка? А він каже, ні, ми вже не вороги. Я кажу, ну, най буде ваша жінка, і най вас віддасть другому ворогу. Американці, бо вони тоді страшенно боротьбу вели. Ну, як би ви на нього дивилися і так? Ви біжали з ним? Ні. Та жив би, каже, чого би не жив. Я кажу, ні, я думаю, що ви б не жили. То вже вони мене більше нічого не питали і нічого більше не. Не доказували мені більше нічого, бо вже не було, що доказувати. А коли вже прийшлося, що ці хлопці все здали вже 53-го року, навесні,
то ще дожив чоловік до 53-го осені, до 15-го жовтня. А 15-го жовтня здебався з цими своїми колегами, то вони, і так розказували, що вони дали їм зброю, нагана, і сказали так, коли ви будете, він буде погодитися з вами, щоб здався, то ви його приведете і найсестає. А коли ні, каже, треба його вбити. Тоді ці два колеги його вбили і там лишили. Десь у 10-й годині ранку, за місцями в час. А вони там сиділи, люди так розказували, ці воєнні, по підкорчики, так до вечора. І де це відбувалося? Це відбувалося на клифі у Сікітурах. Такий лісок, Сікітури. Коли прийшов надвечір, а днем мене забрали вже. Сказали, приходи, ми маємо тебе питати щось. То я вже сиділа від 10-ї години, там у них на тім МГБ, сиділа до вечора. Так потім не зробили стріли. Коли вони зробили стріли, вони сказали, що вроді вбили Наливайка, вбили твого чоловіка, ти нам правду не казала і нічого не має. А я загвалтувала страшенно, вони тоді почали мене розговорювати, що він ще живий, ти будеш з ним зараз балакати, каже, ти нечесна, а він чесний, він тобі що розкаже зараз, і ти будеш з ним жити, ти каже, не роби гвалту. Показали мені його пістолет, далековид, що зняли з нього. З ним кукус там ще блокноти, більше нічого не показували. І так я, так мене і забрали у Яблуню, у район. Що я вже не знаю, вони говорять, що покажуть, так і не показували, бо вже люди другі говорили, що вони там у другій хаті лежав мертвий. Там, де мене ніби сліди. Тоді я у Яблунові посиділа, це був четвер, 15-го. До другої день, в п'ятницю, до 16-го, потримали, і так хотіли ще мене там трохи побити, або з Франківська, як подзвонив у Франківськ, то звідти заборонили, сказали, везіть у Франківськ. То привезли мене у Франківськ і почали вже там допит. Ну, я вже не хотіла нічого себе признати, бо я не хотіла. Подумала собі, мені вже все одно. Та бо вони мені сказали, коли я наперед цим, коли я говорила з одним цим, що вбиваю його, він мені почав говорити, що ти вроді, ми тобі не пошкодимо і не поможемо. А я сказала таке, хлопці, кажу, най мене отак і отак порубають. Я не признався, бо я переконана собі. Я була на операції без наркозу, що я переконалася, що я б не признала, хоч най мене порубають на куски. А він мені на то сказав, що я тобі не поможу, то я тобі не пошкоджу. Нічого. Ну так вже і пошкодив на цілий вік, бо забрав мені чоловіка, то що мені вже більше лишилось. І коли мене привезли у Франківськ, то я не хотіла, вони мені давали, бо треба розписати, за що арештують, як немає підстави ніякої, я не признаю нічого. Тоді приходить до мене один підполковник Сляпов з Коломий і говорить, каже, кому ти сказала, щоб тебе так і так і так порували? Га? Чо ти думали? А вони все про нас знали. Як ми відтак той рік, коли я оголосила, я їм ще носила їсти, вбрання, я їм ще передавала, бо то вже був послідок, то вже люди так не дуже. То вже вони більше на мене. І вони це все виказали на мене і на людей, що було, і все це сказали. Знаєте, що вроді якісь знайшли подібний монограм на розкопках у Яблунові. Я все зібрала, поїхала в Яблуню і приходжу. Хлопці там прийшли і показали мені. Я знайшла і зразу я його пізнала. Зразу я його пізнала, бо він робив це ще при моїй присутності, як він це робив. Він на папері вирубив собі ме, а потім Мохначук, а потім ти, Танасій. І так при це
собі то клеїв, щось там приробив, і так він цю куплю носив на тим паску. То, а ці, це вже було портопе, це було від пістолета, то вони пістолет забрали, а це так, оця його, тут було це внизу, то це ще так і ці дві залізячки лишили. Так хлопці відкопали, так це знайшли. І так це сходу я це пізнала, що це є мого чоловіка. Я дуже вдячна хлопцям, я дуже дякую їм, я їм за них або Бога молитву, я їм не можу щось таке подарувати, щоб я їм це відплатила. Я не можу, бо я знаю, де є. Він згорений, правда, там вуглі, там ще кісток не знайшли, бо там керницю заливає вода, але що я вже знаю, де. Вже, може, ще знайдуть, може, викачають воду, може, ще ті кістки знайдуть. Але я вже там взяла тої землі трошки, тої, що вичистили разом з цим. Той. І так ціле життя пропало, то й пройшло задаром. Бо лиш мордували, і тягали, і руйнувалося більше нічого. Добре, гарно дякуємо вам. На здоров'я. Дякую я вам, що помогли це знайти. Мені це є велика утіха, та й смуток, та й радість, бо я знаю, де мій чоловік. Мені залишала одна дитина лише. І так все пережило. Ми погано не жили. А й життя того небагато було, але пропало, немає. Забрали життя вороги. І щоб чужинці то байка, але більше свої забирають. Свої українці, ніхто нікому не поможе, тільки хіба пошкодить. Є й добрі люди, є й помагають, але багато є недобрих людей. Не розуміють вони, що таке своє. Знають служити чужому. А чужому служити дуже добре. А своєму служити тяжко. Обзивали мене бандеровку, мій чоловік Бандера. Ну, я цим не обіжаюся, бо був Бандера і лишився Бандера. Просто неможливо повірити, що довелося побачити нам під час зйомок у Яблунові. Що тільки не відкопували із землі, це і боєприпаси, і міни. Причому знаходились вони на такій глибині, що і дитячою лопаткою можна було відкопати. Що це? Я хочу сказати, що ми знаходимося на території садочка діточого, так, це є площадка, де діти гуляють, де діти розгуляються. Значить, фактично це є мінне поле. Для того, щоб був доказ, тут ми от один із доказів маємо. Бачимо, от міна, батальйонна міна з міномета. От це вже вона на цій території, кажеться, 16-та. От ми почали копати, бачите, вона знаходиться капсулем вверх, щоб хтось копне тут ломиком. Бачите, тут капсула, о. Бачите капсула, о. Хтось тут копне, значить чудово вдарить, значить відповідний взрив, і від дитинації може піднятися ця площадка, розумієте? Це дуже небезпечно. І на цій території знаходився дитячий садочок. Ну тут, то, що тут купа трупів, купа боєприпасів, це ви, певно, ви обслідили, бачили. І ще ми не знаємо, що нас тут жде, тому що саперів немає. Ми вже давали заявку, територія, бачите, вся заложена трупами, вся заложена боєприпасами, вся небезпечна. Ну, дітей звідси тимчасово виселили з садочка. Ну, а садочок – це був шикатівня НКВС. От. І тут, значить, закопали, сьогодні приходили люди з села, приходили, розказував чоловік, як він служив у радянській армії.
І йому дали телеграму, що його сестричку застрілили, їй було 15 років, її застрілили. І він сьогодні прийшов, показував місце, приблизно місце, його дали телеграму, він приїхав, значить, з армії і просив забрати сестричку. Йдуть і йдуть на розкопки люди. Приходять мешканці Яблунова та навколишніх сіл, приїжджають з Коломиї, Косова, Івано-Франківська. І приводить сюди людей не просто інтерес до подій. Приходять, щоб допомогти у розкопках, у пошуковій роботі. І просто неймовірно, крізь десятки років знаходять замордованих родичів, упізнавши їх особисті речі. Мирослав Миколайович, ви працюєте на розкопках. Бачимо тут два скелети. Ви не розкажете, що це за скелети? Так, будь ласка, ось перед вами два скелети. Один скелет молодої дівчини і юнака. По таких ознаках, як гердан, ми відкопали, і верхній, третій зуб вкладений, ми визначили, оприділили, що це є дівчина з Космача. Так би мовити, мені приходиться родичкою. Для мене рідна тета. Її живуть ще два рідних брати. Були викликані мій вуйко з Космача. І по цьому гердану і по зубу впізнав, що це його рідна сестра, тобто моя тета. Як бачите, їх тут з цим юнаком, вони як по переказу кохалися. Так їх двох тут і закопали. Її рука, як бачите, йде під скелетом юнака. Юнака звали Юрко, він сам родом з Топчатова. Ну, що можна ще сказати? По скелеті Юрка бачимо, що його проводили тортури, переломана стегнова ліва кістка, побитий, зовсім побитий череп. Ось все, що можна сказати. Очевидці. Будь ласка, вже пройшло більше 45 років, як діялися ці події на Яблунівській землі. Як сприйняли місцеві жителі зараз оцю подію, що відбувається в Яблунові, розкопки? Тепер? Так. Ну, спочатку не вірили, казали, багато говорили, що це бандери закопували тут. Але коли переконалися про те, що бандери з лісу не везли сюди трупів і тут під КГБ не могли закопувати, вже почали розуміти, учителі вже віднеслися тепер так більш серйозно, побачили, що це правда такі є. Отже, спочатку... ще частина не всі знають. Отже, люди сприйняли з недовірою, мабуть, і з страхом ще? Так, бояться, так. Дуже бояться, бо вони такі пригноблені тим терором, тим сталінським, тим... Ну, найменша дрібничка без комуністичної партії не відбувалася. От мене на роботу як приймали, чи що, без комуністичної партії не можна було прийняти на роботу.
відносно цієї трагічної такої справи, як у селищі Яблонові. Я молодий, з 32 року сам, мешканець Яблонова, рядом жив тут і живу. Ходив до школи, Яблонівську середню школу. Приблизно 4 клас, так до 7 класу, 8 клас, ці роки пам'ятаю добре. І коли ми в школі часом ходили з хлопцями, і чув, що розговори ходили, що привезли в КГБ побитих людей. Хлопці, як хлопці, часто цікаві. І ми підходили туди, правда, двері були там відкриті, брама, це було огорожено. Ми заходили туди, і на соломі, або просто на землі, не одноразово це було, ми підходили. І було по 3, по 5, і було раз 12, пам'ятаю, чоловік привезено. Тіла були майже голі, побиті. Страшно було на це дивитися. Ну, я, правда, прийшов додому і дехто сказав, що, каже, Іван ходив татові або мамі, що дивився там. За це я дійшов, був битий вдома. І мені тато і мама сказали, що я більше туди не ходив на це дивитися. Ну, потім чув ще, що під Бером в нашому парку теж є такі позахоронення, які тепер дійсно виявилися там. І казали нам, щоб ми туди не ходили. Ці захоронення були дуже мілко, ховали людей там. І далі розговори були такі, що собаки йшли та відгризали ноги. От тепер то дійсно на факті ми бачимо це все. Ну, я вважаю, що це невірно було. Так скоро скажу, можна було якось на цвинтарі це поховати, може вони не заслуговуються, не заслуговують люди, але вони і люди. Отак. Проживаю в Яблоні теж, за річкою тут, Черемшини. Мовчук Іван Юрійович. Вибачте, ви Яблонівський? Ні, я з села Верхня Березова. Як вас звати, прізвище? Ласку Василь Михайло. Що ви можете сказати з приводу тих подій, які колись відбувалися тут? Можу сказати. То, що я колись видів ще малим хлопцем, я був тут і мене поінтересувало. Привезли нова може, це не інтересно, це з лісу привезли цих людей. От з присілка з Рушора. І потім сказали, що їв тут лючки. А скільки людей привезли? А щось чоловік 8. Привезли ще від з лючок. Ну, всім збитковані робили це. Поставили консерви під голови, в очі сірники позабивали. Одному чоловікові, що дивився, очі відкриті були, тому не забивали сірники в очі. А хто ці всі знущання проводив? Хто це саме робив? Це воєнні робили. Василь Федорович, я прізвище? З прокуратури Косівського району. Годованець моє прізвище. Так, і з якою метою ви сюди приїхали? Значить, у прокуратурі Косівського району порушена кримінальна справа по факту виявлення залишків скелетованих трупів людей на території Яблунівської, бувшого Яблунівського району. Значить, справа кримінальна була порушена нами 3 числа. Значить, з того моменту, коли почалися розкопки, кримінальна справа була порушена згідно заяви Коломийського меморіалу та Яблунівського осередку руху. Значить, на сьогоднішній день виявлено захоронених 62 скелетованих трупи людей. І в основному що послужило смертю? Ну, в основному, як ми бачимо, смерть насильницька, тому що це підтверджується проломами черепів у багатьох людей. Потім
значить, кульовими отворами, які були зафіксовані. Мені здається, кульові отвори були зафіксовані у 4 або 5 черепах людських. Ну, це видно, значить, ми проводили дослідження скелетованих трупів з допомогою при участі судово-медичного експерта з Івано-Франківська, фізикотехніка Омеляна Романовича Левіцького. От якраз у даний час у нас і проблема виникла з цим, тому що Омелян Романович обслуговує один цілу Івано-Франківську область, і, значить, в даний час він у відпустці, і оці скелетовані трупи, що залишилися, значить, не обстеженими експертом, якраз ми би хотіли якось, щоб нам обласне судово-медичне бюро експертиз допомогло з фізикотехніком. Якраз, ну, оскільки от навіть сьогодні маємо живий приклад, направили нам експерта, який займається який не фізикотехнік по спеціальності, який просто судово-медичний експерт. Ну, він, ну як, може оглянути зі мною, я і сам оглядаю у силу своєї компетенції, але бажано, щоб був експерт. Я думаю, що хотілося, щоб нам допомогли інші бюро, щоб Івано-Франківське бюро судово-медичних експертиз зв'язалося з сусідніми областями, з Львівським, допустимо, щоб вже цих скелетованих трупів забрати, тому що от у нас виникають, ну, не між мною, я хочу сказати, а між цими товаришами, котрі проводять розкопки з меморіалом, між меморіалом і місцевими людьми на території, де на території, у кого це розкопують, виникають часті конфлікти. Люди просто їм, знаєте, вже це і надоїло, що ходять люди і це все дивляться. Ну, це вони будуть дивитися. Ну, просто, щоб вже забрати, щоб очистити територію, тому що їм вже і самим тут трошки, я би сказав, ну, і незручно. Усі вважають, от навіть задають такі питання, як це ті люди не могли знати, що вони тут хату будували, що вони це зрозуміло, що людям незручно. Бо всі показують на них пальцями, але люди ці клянуться, божаться, що вони цього не знали. Каже, невже ми би тут були, будували будинки? Це мені доводиться як слідчому, я тут буваю кожен день буквально. Чути, от навіть ці люди, що приходять, питають, ну як це ж вони могли не знати, як вони тут могли будувати, ну що ти тепер зробиш, вже як так. Так, ну в принципі що, якщо ще щось вас конкретно цікавить, питайте. Ну, тепер питання такого характеру, Василь Федорович, от ви сказали, що розпочато кримінальну справу по питанню Яблонівських катівень. Судово-медична експертиза, конкретно фізико-технічна, оскільки тут залишки тільки скелетованих трупів, вже немає м'яких тканин, вони вже давним-давно загнили, оскільки, як свідчать особи, які були причини, ну, яким щось відомо, які жили в той час, котрих сюди запрошували для впізнання. От навіть я допитав останнім часом тут чоловіка із Середнього Березу, він каже, що у 52-му році у нього була, значить, він працював тоді завідуючим кооперативу у селі Середній Березів, йому доводилося сюди приїхати, одержувати товар для свого кооперативу. Ну і він говорить, що начальник КГБ, це був 52-й рік, значить, його запросив сюди подивитися, коли були тут трупи звезені. Ну, він говорить, що впізнав там частину людей. По-моєму, здається, було тоді 7 чоловік, він мені пояснює. Серед них одна жінка була. Ну, він каже, впізнав частину людей. Ну, оскільки часи були такі, люди боялися їх забирати додому, ну і після того їх, здається, ну, він не може сказати конкретно, поки що це конкретно мені ніхто не пояснив, що це за люди, ну, говорять, що ці люди. Скажіть, а якась робота по відтворенню прізвищ, фактів, родичів у розшуку буде проводитися? Це обов'язково. Значить, я особисто по своїй лінії хочу направити повідомлення в районну газету, потім в газету «Галичина», це наша Івано-Франківська, у «Прикарпатську правду», і по можливості, напевно, можливо, в «Коломийський вісник». Ну, значить, це повідомлення буде такого плану, що особи, люди, котрі, кому щось відомо про ці факти, або, допустимо, в кого там з рідних, з близьких, хтось в ті часи, кого забирали, хто пропав, що їм про них відомо, про цих людей, чи вони повернулися. Ну, такі питання, значить, мене цікавлять, люди будуть, я думаю, що люди би повинні допомогти, тому що слідчий один сам, він нічого не може зробити без допомоги громадськості.
І мені би хотілося, щоб вже коли це буде опубліковано, щоб люди нічого не боялися, йшли сміливо, давали свої свідчення, які вони будуть це. Я однобоку справу не буду розслідувати. Скажіть, а яка робота буде проводитися відносно відтворення прізвищ тих людей, які скоїли ці злочини? Значить, відносно відтворення прізвищ тих людей, котрі скоїли злочини, ну, на це питання в даний час мені ще відповісти важко. Значить, є вже якісь дані? Люди говорять, що хто тут був начальником, значить, хто працював у цих винищувальних батальйонах, що були на той час по боротьбі, ну, вони були організовані по боротьбі з бандформуваннями. Люди називають прізвища, факти, люди так? Називають, конкретно. Ну, конкретно називають, але я ще... Ну, зрозуміло, це ще зарано. Частина з них вже, оскільки то вже більше 40 років, ну, напевно, як мінімум 40 років, коли це все, коли вже були тут останні бандформування розбиті, значить, ну, і після того, здається, вже тут захоронень не було, так як мені люди пояснюють, ті, з котрими розмовляв, котрі вже покази фіксував офіційно на згідно процесуального права. Скажіть, як показує практика, скільки часу потрібно для розслідування цієї справи? Ну, часу, я би сказав, так як згідно Кримінально-процесуального кодексу для розслідування любої кримінальної справи відводиться 2 місяці, ну, я, значить, місяць вже скоро істікає. Мені важко просто сказати, напевно, в 2 місяці я не справлюся, тому що буде маса людей, маса свідків потрібно буде допитувати, потім витребовувати, напевно, багато матеріалів. Це все буде займати, напевно, багато часу, і я вважаю, що за 2 місяці тяжко буде справитися, але буду старатися, щоб... Отже, за своєю давністю злочин відтягає сроки ведення слідства, так? Ну, 40 років, вважайте. Ну, 40 там, хай, майже 40. Добре, дякую. Прошу. Значить, я завідуючий міжрайонною надвірнянською судовою експертизою Левицький Геннадій Онуфрійович. Сьогодні на позапрошенню прокуратури я тут прибув, щоб прийняти участь у розкопках масових загибель людей. В даному випадку, навіть спостерігаючи, дивлячись на цю яму, яка відкопана, тут поруч і по цих всіх, можна зробити які висновки? Ну, поки що поверхневі, загальні. По-перше, що це є масові захоронення, тобто багато людей. Друге, що різного віку, від малого до старого, різної статі, чоловіки, жінки. Ну і так, якщо взяти і ближче, і поверхнево, смерть насильна. У багатьох є кульові отвори, є розтрощені черепа, є, наприклад, в одній з ям, тут, правда, її немає, що взагалі голова окремо так стоїть біля тулуба. Напевно, було відокремлення голови і покладене збоку завернуте. Ну, значить, висновки, які, що є масовість, різні статі і насильна смерть. Безумовно, сказав Василь Федорович слідчий, що особи кожного не будуть встановлені. Ну, такі були роки, такі були періоди, що зараз за цей час і родичі вже, напевно, помирали. Ну, і, як то кажуть, ідентифікацію зараз тяжко провести, кому особисто, кому належить. Ну, ясно, що деяких вже пізнали, деякі є. Який період часу, який було це, робилося, це буде встановлюватися слідством. Ну і все решта. Це тільки ми на Косівщині зараз почали. На Івано-Франківщині багато є таких захоронень. Зараз буде в Яремчі створене, товариство меморіалу вже створене, вірніше, розкопки на двірні. Ну тоді, напевно, вже буде зроблений загальний висновок того всього, як, що, коли. Добре, дякуємо за інтерв'ю. Значить, по праву руку, можна побачити, що голова його стоїть окремо. Ну, ми ще не досліджували більш детально, але швидко по тому, що голова відокремлена і була покладена біля трупу. Ну, швидше всього, що це не було, кульові отвори,
а якимось знаряддям, може сокирою, може якісь що рубаючим предметом, що було взагалі докремлено. Уже далі фізико-технічна експертиза по рештках кісток, що є, установи точніше, яким знаряддям було це зроблено. Поруч видко, що травматична смерть, там є отвір навіть в черепі і перелом вискової кістки справа, яке перейшло на склепіння черепа. Оце що є до цього. Відбулося перезахоронення жертв сталінського терору. Тисячі людей зібралися в цей серпневий день в Яблунові, щоб вшанувати пам'ять загиблих, віддати останню данину героям України. Перед початком захоронення відбувся траурний мітинг, на якому виступили учасники пошукових робіт, керівники новітніх організацій і партій, а також мешканці Яблунова, які розповіли про події повоєнних років, поділилися своїми враженнями від побаченого. Прокиньтеся, байдужість!
я попрошу вас хвилинкою мовчання, вшануємо пам'ять наших синів і дочок, хто поліг за нашу вільну Україну. Захоронення відбулося за всіма звичаями та обрядами. Священнослужителі провели відправу за упокій померлих. Разом з усіма присутніми молилися за упокій душ родичів померлих.